Контрольно-пропускні пункти на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом потрібно обладнати відповідно до їх практичних функцій, аби вони в першу чергу сприяли максимально комфортному пересуванню громадян. Про це повідомив народний депутат України голова Меджлісу Рефат Чубаров на виїзному засіданні бюджетного комітету Верховної Ради у Херсоні. Минулої середи на засіданні Кабінету міністрів ухвалили рішення про виділення майже 106 мільйонів гривень на облаштування КПВВ «Каланчак» і «Чонгар». У ЗМІ просочилася інформація, що на ці гроші влада хоче побудувати біля цих пропускних пунктів автостанцію, амбулаторію, відкрити сервісні центри, надання адміністративних послуг і навіть капличку. Однак, на думку частини експертів, більшість з цих інфраструктурних об'єктів не несуть важливу практичну функцію, і до освоєння грошей варто підійти більш зважено. Це не гетто для кримчан, щоб їх закривати в цьому мовою розбудові, хай вони виїжджають на материкову частину України. Ми працюємо спільно з Державною міграційною службою та з місцевою владою, щоб відкрити ЦНАПи. Є потреба будівництва там автостанцій в районах, наближених до Криму. Після деокупації все це залишиться громаді, а на дорозі строїти якісь об'єкти нові, це з політичної точки зору є крок до визнання окупації Криму. Тому це недоцільно. Категорично недоцільно.